дня! Сьогодні відеопрезентація на тему квіткових рослин. Перш за все, давайте розберемо, що ж таке квіткова рослина. А згодом я розповім деякі цікаві факти про квіткових представників. Отже, нам відомо, що кожна квіткова рослина має органи – корінь, стебло, лист, квітку і плід. Завдяки кореню, стеблу і листу рослина харчується, тому їх називають органами харчування. За допомогою квіток та плодів рослина може розмножуватися. Квіткові рослини легко розділити на три види. Це дерева, чагарники і трави. До дерев і чагарників відносяться багаторічні рослини з дерев'янистими стеблами, наприклад, горіх. Трави мають соковиті і зелені трав'янисті стебла, які в свою чергу бувають однорічні, дворічні та багаторічні. Найяскравіше явище в природі – це дозрівання насіння та плодів, яке припадає на осінь. Поширюються плоди та насіння шляхом поділу, розкидання за допомогою вітру, води, птахів і звірів. Потрапляючи в сприятливі умови, насіння проростає і дає початок новим рослинам. Зараз я хочу розказати цікаві факти про мою улюблену, дуже яскраву і пахучу квітку півонію. Вона розквітає навесні і тішить нас своїми квітками, практично до середини літа. Розкажу міф про те, як з'явилася ця квітка. Під час Троянської війни грецький лікар на ім'я Пеон врятував сотні життів і здобув гучну славу найталановитішого лікаря епохи, чим викликав заздрість свого вчителя Ескулапа. Гнів останнього був настільки сильний, що він вирішив убити Пеона. Але боги Олімпу зглянулися над ні в чому не повинним лікарем і перетворили його на прекрасну квітку. Тепер піон, півонія, в перекладі з грецької цілитель. Поширення у нас півонії майже не вимагають догляду. Відрізняються морозостійкістю, можуть рости на різних ґрунтах і відрізняються винятком для подібних рослин – довголіттям. Без пересадки вони ростуть десятиліттями. Погляньмо на будову цієї квітки. Вона має плід з насінням, квітку, стебло, густе листя та потужний корінь. Півонії відрізняються термінами цвітіння, формою забарвлення квіток, розміром куща. Деякі сорти мають приємний аромат, інші майже не пахнуть. Зовні рослина прекрасна, навіть без квіток. Навесні і влітку півонія радує своїм густим темно-зеленим листям, а восени кущ змінює свій колір. Воно стає червоним або темно-фіолетовим. Підземна частина півонії теж цікава. Велике кореневище, з якого з приходом весняного тепла швидко проростають міцні пагони. Приблизно через місяць після появи молодих паростків кущ покривається численними суцвіттями з круглими бутонами, які розкриваються поступово, являючи світу пишні шапки квіток. Розмножуються дикі півонії типовими для квіткових рослин способами, найпопулярніший з яких через насіння. Але домашні та декоративні рослини поділом куща. Кращий час для цього – початок осені, коли вже повністю сформувалися бруньки. Навесні теж можна ділити і пересаджувати півонії. Все залежить від їх сорту. Це роблять умілі люди, які захоплюються півоніями і з ентузіазмом їх розводять. На цьому закінчується моя розповідь про півонію. Сподіваюсь, матеріал був цікавий і корисний. Дякую за увагу!